последнее время украинский шоу-бизнес накрыла настоящая, легендарная, прокатившаяся по всему миру волна казахстаномании. Причем чаще туда на гастроли ездят певицы, а не певцы. Понимаете, на что намекаю? Чем привлекают казахи наших артисток, ну, не первого сорта? Урюком, вот этим, знаете, сушеным абрикосом, коврами, а может быть, просто горячей восточной кровью? В опасное расследование нырнула моя самая смелая пиранья. Нашим зіркам останнім часом щось вдома не сидиться. Вони гастролюють. Ну, в Європі чи Америці, як би нам хотілося, а в гостях у Бората. В Казахстані. Схоже, у цій країні не проходить ні дня без концерту наших знаменитостей. Злітаються, як мухи на мед. Більша частина концерту у мене проходить вне України. А де? Це Казахстан. Дівчатки, в Казахстан часто їздите на гастролі? Да, достаточно. Да, кстати, Казахстан меня очень часто зовет к себе. У меня запланирован еще концерт в Казахстане в следующем месяце. О, очень часто. В Казахстане я бываю, ну, раз в месяц-то точно. Дивно, правда? У Києві ж вони ледь збирають півзали, і то раз на рік. То чому ж наших зірочок так і тягне до цієї казкової країни? Співачка і світська левиця Маша Фокіна не вміє зберігати таємниці своїх зіркових колег. Здала їх зразу. Але після почутого піранії самі захотіли у Казахстан. Негайно! Давали 50 тисяч доларів, щоб поїхати. 50 тисяч доларів? І мені предлагали, я вирішила не їхати. Це ж які гроші? Це ж на скількох корпоративах в Україні довелося ганьбитися. А тут раз і в шоколаді. Заможні казахи платять у 10 разів більше суми, ніж звикли наші знаменитості. Чекайте, але який сенс переплачувати? Невже вони так високо цінять співочий талант гурту «Гарячий шоколад» чи Аріни Домські? Чи, можливо, у цю суму входить не тільки спів? Приходили солідні люди, сиділи за столиками, і приходилось, звісно, дуже сильно потіти. Видимо, просто там нас іменно цінять, уважають і люблять, і ждуть завжди. Мене кормять, поїдять. Як відомо, хто дівчину годує, то й, ну, ви знаєте. Наші страшні підозри підтвердила Маша Фокіна. Сама, звісно, не робила. Та, як то кажуть, подружки розповідали. Ну, звісно, приглашають в Казахстан, тому що там йде не пєння, ти навіть не поїш, ти просто ложишся в постель і проводиш добре час з заказчиком за безумні деньги. А вони говорять, що з продовження вечора. Ви це чули? Пірані вже нічим не здивуєш, але це не може бути правдою. Щоб перевірити інформацію, ми звернулися до відомого російського критика Артура Гаспаряна. Отношение к артисткам, как к таким, извините, б***ам. Вот. Ну, спросите, многие через это пошли, прошли. Жан Фріске много может рассказать такого рода историй. Почувши таке, ми не витримали і прямо запитали наших артистів, що ж насправді вони роблять в Казахстані на гастролях. Ох, ця мова жесті, вона ніколи не підводить. Наша робота заключається тільки в виході на сцені, відробити концерт, а відпіти вживую. Без фонограми. І потім ми повертаємося в готель і улітаємо. Шоковані? Ми теж. Тому перш ніж чіпляти на стіну плакат улюбленого артиста, добре перевірте, чи були не заплановані в нього гастролі у Казахстан. З наших їздять, як я знаю, дуже багато артистів їздять з радістю на корпоратив в Казахстан.